Сьогодні другий раз, як йдемо купатися на Онтарію я. А от йдемо купатися. Сніг класний. На дворі десь мінус 10. Така от природа. Дофіга звірів. Краса, привіт, Ігор. Здорово. Як там? Супер. Ну, дякую. Чао-чао. Вадик, давай. Я уже все. Да скинул бы ты трусы свои. Ладно. Я там. Еще раз. Я говорю, еще раз иди. Я говорю, я. Ой, пизде. А теперь что будет? Ой. Я вас дуже вітаю всіх і вам бажаю здоров'я, щастя і любви. За любов, за народ, за всіх. Класно покупалися. Сьогодні погода класна, розганяли звірів тут. І ще треба забрати свою камеру. Якимось чином скоренько по сніжку. По сніжку класно пробігтися.